Сьогодні у школі дітей годують супом з галушками, овочевим сате з котлетою і капустою та перепічкою з чаєм. Від харчування у захваті, каже учениця. Харчування просто супер. Кожного дня нам дають фрукти, овочі, вітаміни, сири. Дуже все корисне. Є навіть такі страви, які я ніколи не їла, і нам їх дають. Тобто кожного дня все дуже різноманітне і дуже корисне. Працюють на кухні школи 4 кухаря. Їжа завжди з пилу жару. І це одна з найголовніших переваг аутсорсингу. Тут ми заходимо на харчоблок, нанімаємо свій штат кухарів, підсобних робітників. Система составлення меню точно така ж. В держслужбі ми согласовуємо, все робимо. От, ну тут ми вже учитуємо те, що з'їсть раціон. З'їсть вже йде завтрак, обід і під вечерю. Меню узгоджувала шкільна медсестра з дієтичного харчування. Я звертала увагу, щоб меню не повторювалось. Ну, діти привикають до того, що там, наприклад, постійно є одна та ж каша, щоб вони в цей день не повторювались. Але особливо слідкувала за дієтичним харчуванням. У мене список дітей, вони є на дієтичному харчуванні. Є дієти безглютенові, є безмолочні, є дієти, яким не взяв ось хлопчик. Є в нас він, у нього функціональна диспексія, фенілкетонурія, він на спеціальному харчуванні. Йому не можна ні м'яса, ну це все я контролюю. Директорка каже, школа мала свої побажання до меню. Це збалансованість, сучасність, різноманітність. У договорі прописували навіть вимоги до кількості калорій, білків, жирів та вуглеводів, а також до деяких продуктів. Наші діти, так як вони з порушенням зору, їм необхідно урізноманітнювати харчування не тільки, наприклад, там макаронами, там хлібобулочними, там якимись виробами, а більше овочів, тому що морква – це для поліпшення зору. Фрукти такі, наприклад, як яблука, овочі такі, як капуста, так, то вони дуже корисні для поліпшення зорової функції. А несмачну для дітей їжу дбайливо ховають. В ті роки ми давали було без квасолі, вони її не їли. То зараз ми готуємо борщ з квасолею, суп з квасолею готуємо, додаємо квасолю в якісь блюда там невеликої кількості. Ми отак і ховаємо, да. Так і горошок ховаємо, і квасолю ховаємо, і свіклу ховаємо. І все ж діти задоволені не всім. Що тобі не подобається? Рагу і тефтелі. Чому? Не знаю, мені там лук в всьому є, а я просто не люблю я лук. Кабачки, помідори, морковка. Ну я взагалі овочі не люблю. А от для батьків така кількість овочів справжня втіха. Я з дитинства привчила її їсти як свіжі овочі, так і різноманітну зелень, і сирі овочі для того, щоб харчування було правильним. І мені дуже подобається, що зараз зробили у харчуванні діток акцент на цьому. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».